Мистецтво, яке лікує. Позбутися негативних емоцій і навіть переосмислити своє життя можна всього за 3 години з пензлем у руці. У Дніпропетровську психологи спільно з художниками зцілюють людей. Свій лікувальний витвір мистецтва малював Євген Педашенко. Сотні ескізів на будь-який смак. Від простих пейзажів до витончених жіночих постатей у стилі ню. Із купи нарисів обираєш свій. Той, із якого згодом змалюєш власний шедевр. За роботою майстерні пильнує художник-викладач. Він допомагає новачкам із технікою, а вже емоції на полотно учні викладають власні. Те ж саме мост, те ж саме дома дальнього плану. Архітектура любить вертикальні і горизонтальні прикосновення. Мастихіном делаем вот такие движения, и у тебя, хочешь не хочешь, получится архитектура. Найпростіше за 3 години даються пейзажі. Деякі сміливці замахуються на серйозніше. Катерині допомагає творити її майбутня дитина. Жінка каже, малює за 2. Когда ребенок родится, ему будет очень приятно, что он совместно с мамой рисовал, и что у него есть уже такой талант, такой дар. Пензель та мастихін – художній шпатель. Більшість відвідувачів тримають у руках вперше. Тож, коли на полотні вимальовуються чіткі образи, емоції зашкалюють. Удовольствие огромное. Я первый раз в жизни вообще что-то рисую. Я удивляюсь. Сама себе удивляюсь. Я не ожидала этого. Художники кажуть, навчити людину писати картини з нуля не складно. Головне для початківців – не стримувати почуттів. Метод такой, что бросаю в воду, и человек плывет. Вот я столкнулся с тем, что 2/3 вообще заточены писать картины. Ну, без всяких там каких-то сверхзадатков, просто сразу можно писать. Арт-терапія – це не тільки естетичне задоволення, а й психологічна корекція, кажуть експерти. Наносячи маски на полотно, людина позбавляється негативних емоцій. Що можна преодолити? Звісно ж, це невпевненість в собі, о тому, що зможу ли я це створити. Звісно, це волнення, це страхи, які ми дуже зачастую виспитуємо в новому починанні. Звісно, це яка агресія, да? Звісно, це якісь нестабільні стані, навіть депресивні стані. Сеанс арт-терапії триває усього 3 години. Але цього цілком достатньо, щоб відкрити у собі новий талант. І те, що спочатку нагадувало дитячі кривульки, перетворюється на дивовижні витвори мистецтва. Євген Педашенко, Юрій Християн, Новий канал.